Автомобільна індустрія прогресує неймовірними темпами. Зважаючи на численні концептуальні розробки, транспортні засоби вже у найближчому майбутньому можуть позбутися залежності від бензину і навіть від участі людей в процесі водіння. Єдине, чого автомобілі найближчим часом позбавитися не планують – це шини. До тієї пори, поки існуватимуть наземні шляхи, автомобільні шини мають забезпечувати надійний контакт з дорожнім покриттям. Незалежно від умов. За будь-якої погоди. Саме таку мету ставить перед собою фінська шинна компанія Nokian Tyres. З тих часів, коли гарними шинами наші дідусі вважали взагалі будь-які нові шини, багато що змінилося. Автомобілі стали потужнішими та швидшими, гальмування енергійнішими, навантаження екстремальними. Відповідним чином підвищилися й вимоги до шин. І хоч українські дороги не завжди надають можливість проїхатися з вітерцем, у сучасній лінійці літніх шин Nokian Hakka є навіть пропозиції з індексом W та Y, тобто призначені для їзди на швидкості до 270 та навіть 300 км за годину. Та насправді питання не в максималці, на яку здатне ваше авто. Високі індекси швидкості та навантаження свідчать про те, що в асортименті Nokian Tyres знайдеться варіант практично для будь-якої сучасної машини. Від економічного міського хетчбека до потужного та швидкого кросовера. То завдяки яким саме технологіям фінські шини забезпечують однакову ефективність та безпеку за таких різних вимог. Поведінка машини на мокрій дорозі становить для українських водіїв чи не більшу небезпеку, ніж висока швидкість. Рішення, запропоновані фінами, це шини Nokian Hakka Blue та Nokian Hakka Blue SUV, створені спеціально для непередбачуваних кліматичних умов та доріг з неякісним покриттям. Зосередившись на проблемах акваплановання та втрати щеплення під час неочікуваного дощу, розробники запропонували декілька сміливих ідей, що дозволяють ефективно видаляти воду з плями контакту шини з дорогою. І не полінувалися перевірити їх на полігоні за допомогою швидкісної камери. По-перше, в ламелі протектора шин Hakka Blue та Hakka Blue SUV вбудували мініатюрні порожнини так званої системи Dry Touch Suction Sipe. Вони не лише засмоктують водяну плівку під шиною, а й спрямовують рідину в широкі основні канавки шини. Система сконструйована таким чином, що навіть під час зношування протектора шини її порожнини відводять воду навіть швидше, запобігаючи втраті контакту з асфальтом. Канавки Groove Swoop розташовані на внутрішній плечовій зоні шини Hakka Blue. Це додаткова зброя проти акваплановання. Їхня форма дозволяє видаляти з-під протектора більше води. Знову ж таки, на помірно зношеній шині цей ефект навіть посилюється. Та, можливо, однією з найбільш прогресивних розробок шини Hakka Blue є склад її гумової суміші. Це фірмове поєднання силіки та соснової олії було спеціально розроблене для швидкісної їзди у складних умовах. Нова гумова суміш для шинних Hakka Blue передбачає безпечний рух на швидкості до 240 і навіть 270 км за годину. Ретельно підібрана комбінація компонентів також покращує щеплення на мокрій дорозі. Навіть при низьких температурах, якими відрізняється ранній весняний або ж осінній ранок. Малюнок протектора цієї шини має різні за функціями зони – внутрішню та зовнішню. Зовнішня плечова зона відчутно жорсткіша та підтримується іншими деталями протектора щільніше за внутрішню. Поперечні канавки внутрішньої зони ширші. Це забезпечує ефективніший відтік води. Таку ж функцію мають і широкі головні канавки. До речі, їхню поверхню відполіровано. Це не тільки полегшує видалення води, а й робить вигляд шини дуже стильним. Крутий вигляд – це, звичайно, річ не зайва. Особливо, якщо шина дозволяє зберігати гідність, долаючи деякі небезпечні перепони. Спеціальною рисою старшої Hakka Blue SUV стала наявність у матеріалі, з якого виготовлено її боковини, арамідного волокна. Того самого, яке найчастіше називають кевларом. Посилені арамідом боковини шини Hakka Blue SUV захищають колесо від порізів та пошкоджень під час їзди манівцями, або ж у випадку швидкісного наїзду з
скажімо, на камінь. Нерівні дороги з пошкодженим покриттям, вибрики погоди, яка може влаштувати зливу посеред гарного дня. Здається, розробники Nokian Tyres передбачили будь-які негаразди, відомі українським автомобілістам. І навіть потурбувалися про важливу частину нашого менталітету – зовнішній ефект. Напевне, саме цей комплексний підхід і робить сучасні шини Nokian ефективними будь-де і будь-коли.